двоє дітей. Дівчині 18, дочці 18 старші, а хлопчику 3 роки. Чоловік лишився вдома обороняти електростанцію. Брат пожежник лишився вдома і тато лишився. Це було 24 лютого, так? Зранку я почула якийсь вибух. У нас взагалі місто Броди, у нас військове містечко. Там дуже багато військових. З 7 ранку я проснулася від того, що був вибух. Бам! Один раз, потім 5 minutes, другий раз, 5 minutes, третій раз. Навіть не подумали, не дали тому призначення, думали, що може якесь вчення, може якесь навчання. Я сказала чоловіку виставати дитину, вдівати в садочок. Так як звичайний день. Діли дитину. Тут до мене смс-ка приходить на телефон, що садик закритий в зв'язку з надзвичайною ситуацією. Я почала дзвонити по знайомих, що таке. А вони мені кажуть, що ти не знаєш, що наш аеродром підірвали. Ну, у нас був шок. Все, що мали, ну, саме основне, гроші, золото, документи, паспорта. І взяли автомобіль і поїхали на заправку заправлятися. В місті був дуже великий хаос. На заправці ми стояли 3 години. Почали дзвонити до всіх, хто їздить за кордон, хто возить людей за кордон, до всіх перевізників, до автобусів, хто зараз їде. Домовилися з одним перевізником, що нас буде чекати на кордоні. Бо ми стояли ще в черзі на заправці, він сказав, що нас почекає, бо ми з дітьми їхали. До кордону 3 години. Чоловік нас завіз і там залишив, а сам вернувся. А на кордоні ми стояли 12 годин. Це дуже мало. Переїхали кордон. Спочатку питалися сертифікати в нас, ну, пускали всіх. А вже потім, як я знаю, мої знайомі їхали, то вже не треба було ні сертифікатів, ні документів. Тобто пускали всіх. Надіємося, що повернемося, скоро що це все закінчиться. Бо дуже страшно. Тому що є родина в Америці і кличуть нас до себе. Але хочемо додому. Всіх, кого я знаю, хто їхав. Thank you.